Ми не тільки, ми навіть ще далі за зелене світло бачимо. Ми тільки чекаємо, щоб воно це закінчилось. І все, далі відбудовувати, працювати. Із завзятим оптимізмом Олександр Атаманчук розповідає про повоєнну відбудову України і відновлення свого рідного краю. Чоловік живе у селі Мирне Шевченківської громади Миколаївської області та працює на місцевому сільськогосподарському підприємстві. Торік з березня по листопад населений пункт та землі навколо були постійною мішенню для російської важкої зброї, а лінія зіткнення з ворогом проходила за південною околицею села. Окрім зруйнованих домоволодінь і території Мирного, рашисти принесли чимало лих і сільськогосподарському підприємству. Внаслідок неодноразових прильотів тут пошкоджено склади, амбари, господарчі споруди, техніку фермерів та інше майно. Ну, тут попало йому добре. Комбайн New Holland був імпортний, той згорів. Не той, не згорів, побито сильно, а оцей комбайн попало внутрі, йому там розмолотило все, то цей, мабуть, вже не будуть відновлювати. Сівалки, жалко, такі хороші були, все, воно багато. І вон техніка така, що вже не підлягає відновленню. А так потихеньку, вон дождівалка, теж прошита насквозь всім. А вона в нас така одна була тут, зернові поливали. Окупанти накривали снарядами тутешні землі часто й густо, розповідає Олександр. Гатили по Мирному, не цураючись застосовувати різні види важкої зброї. Від реактивної артилерії до ракетних ударів. Через що територія села і навколо нього тепер засмічена великою кількістю вибухонебезпечних предметів. Обстрілювали і гради, і смерчі, і все такого. І одна була ракета збита, точка, ну, велика. А так артилерія... Міни, дуже багато мінометних снарядів. Так нас і по вулиці, у нас два чоловіка пострадало. Та майже одразу після того, як Збройні Сили України погнали загарбників далі в бік Херсонщини, місцеві аграрії взялися відновлювати те, що було знищено. Спочатку під час зими треба було привезти до ладу те, що вціліло, аби вже навесні намагатися виїжджати в поле. Крутять, все мазають, почіпники міняють, готують все для посівних і для роботи подальшому. Оскільки фірма займається вирощуванням зернових, овочів, баштанних культур і рослинництвом, то для місцевих аграріїв найголовніше – справна техніка та чисте поле. Якщо з першим вдається впоратися своїми силами, то з другим набагато важче, адже територію спочатку мають перевірити розміновувачі. Ну, відновлення, як я би сказав, дуже енергійно. Отремонтували сівалку зернову, відправили комбайн на ремонт, теж повинні скоро вже це. Ремонтують колеса побиті, простріляні, там варять ці ж там де рами, все, бочки під горючі матеріали поварили. Готуються ж, ліж би якби тільки розмінірувати поля, і вже можна сказати, для посіву вони все готові. Зараз на підприємстві працює до десятка чоловік. Однак, як каже Олександр, працювати буде кому, адже до Мирного щомісяця повертаються все більше людей. Молоді люди всі, це я вже то кажу, старий чоловік, то мені ще хочеться теж попрацювати. А молодих багато. Я думав, що не будуть вертатися люди, а вже чоловік 80 вернулося в село. Місцеві люди впевнені. Головне зараз – це зробити безпечними поля для роботи. І щоб якнайшвидше настала перемога України. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».